Дмитро Усіченко на псевдовишня з початку війни бився за Київщину. Після того, як завдання було виконане, боєць добровольцем полетів до оточеного російськими окупантами Маріуполя на підмогу побратимам з полку Азов. Ну, я і мій друг, типу, хороший, согласились і полетіли на вертольоті. Ну, ти розумів, що це там? Билет в один конец, как говорил. Да. Это фраза Мосе, да. Ну да, понимал. Вже у місті військовий побачив, що смерть тут перестала бути надзвичайним явищем. Первое, что я увидел, это труп на лавочке, который сидел и которого никто не забирал. Мамочка гуляла с колясочкой возле этого трупа. И рядом дети играли в мячик. Ну, и там еще по аллейке лежало тоже пару трупов. И дети играли в мячик, не замечая и смеялись. Одне з перших бойових завдань – перша контузія. Вояк Вишня разом із побратимами полював на танк, але азовців помітили. Ми стояли втроєм у окна, і танчик отработав прямо в нас. Повезло, що був, типа, не знаю, как это называется у танкистов, бронебойный или как, когда в стены вылетает лом. Лом пролетел между нами. Ну, это полтора часа в Мариуполе. И сразу мы 300. Пан Дмитро пережив ще два поранення. Підірвався на міні та отримав кулю від російського снайпера. З Азовсталі до російського полону його несли на ношах. Каже, азовців боялися і медики, і російські солдати. Говорили, не смотри нам в глаза. Я говорю, чого це? Ну, пожалуйста, не смотри мені в глаза, смотри вниз куди-то. Вони мене боялися. Вони всіх азовців бояться. Не смотрите в глаза? Ну, таке. Я слышал історію, що коли зайшов Редіс на СІЗО, азовцы выстроились, и он крикнул своим голосом «Слава Украине!», и они ему ответили. И тогда все эти вертухаи, они обосрались. Процес повернення наших захисників на рідну землю триває. Обмін, що відбувся у Запорізькій області 29 червня, не останній. Військові кажуть, не заспокоїться, поки всі побратими не повернуться додому. Маргарита Щербина, ТВ5.